у вас стойте, комар на лобі. Не дамо комарям їсти українських дівчат. Яка мама щасливі? Мамі 25 років, а було тут саме зимо. Дайте я вам допомогу. Давайте. Кидаємо дівчат акуратно. Нічого ми вас заплатимо. Сідайте, не бійте. Слушайте, поїзд. Одна остановка. Хто відмінив поїзд? Поїзд. Розберусь на Горностаєву. Було сказано позиції. Розберуся. Відмінили, а пошили комфортну. Комфортна, яка недоступна для людей. Комфортна, здравствуйте. Нехай вона хоч комфортна, хоч не комфортна, але щоб возила людей, так чи ні? Так людей возить, а не мати. А повинні возити людей, які мають пільги, щоб возили. Давайте так, після сьогоднішньої нашої зустрічі я звернуся до Укрзалізниці з вимогою відновити право на проїзд пільговиків. Ми будемо дуже вдячні. Домовилися, бачили. Всього найкращого.